Розглянемо, як відокремлюється одиничний дієприслівник, коли він в реченні є один і біля нього немає залежних слів. Розглянемо приклади. Відступаючи, ворожі війська залишали свою зброю. То, що війська залишали. Додаткова дія. Війська залишали, відступаючи. Отже, нагадаю, що пересвідчити, чи правда, це є дієприслівник, ми можемо, згадавши, що дієприслівник вказує на додаткову дію за допомогою суфікса Очіючі, а чи я чи шивши, ми його впізнаємо. А ще є прийом. Ми можемо із дієприслівника зробити для себе ще один однорідний присудок, а саме війська залишали свої, свою зброю і відступали. Отже, додаткова дія виражена дієприслівником відступаючи, при відокремленні одиничного дієприслівника принципове значення має місце цього дієприслівника у реченні. Зверніть увагу, в першому прикладі дієприслівник стоїть на першому місці. Отже, на початку речення ми завжди будемо відокремлювати одиничний дієприслівник. Ми повинні ставити після нього кому. Відступаючи ворожі війська, залишали свою зброю. Ще один приклад розглянемо. Роман, прислухавшись, почув знайомі кроки. Хто що, Роман, що зробив, почув знайомі кроки. Додаткова дія, виражена дієприслівником, прислухавшись. Отже, він почув і прислухався додаткова дія. Дія прислівник стоїть, зверніть увагу, вже всередині речення. Не на початку, як було в першому прикладі, а всередині, а це значить, що вже відокремити його потрібно тепер з двох боків, скориставшись двома комами. Роман почув знайомі кроки. Якщо ми вилучимо. Додаткову дію виражені дієприслівником із речення, то ми побачимо, що речення зміст, ми побачимо, що зміст не порушився. Речення залишається повним, і думка закінчена. Але тепер зверніть увагу на третій приклад. Вона говорила, посміхаючись, або не читай лежачи дієприслівники розташовані. Як бачите, в абсолютному кінці речення, це значить, що вже після них зразу ставиться крапка. Так от, є таке правило, якщо дієприслівник сам один без залежних слів, стоїть у кінці речення, після дієслова присудка, а в нас так і є, зверніть увагу, ось, вона говорила, не читай. Якщо одразу після Діє слова присудка стоїть дієприслівник, і він відповідає не так, як ми звикли найчастіше ставити питання, що роблячи або що зробивши, а краще питання способу дії обставини підставляти в даному випадку. Зверніть увагу, вона говорила, мабуть, не що роблячи, а як. Вона говорила як, посміхаючись, не читай як, лежачи. В таких ситуаціях дієприслівник надзвичайно вже наближається до звичайного прислівника, і виходить, що кома тут вважається зайвою. В таких випадках дієприслівник ми не відокремлюємо і, в реченні відсутні розділові знаки. Отже, наголошую, якщо дієприслівник стоїть на початку речення або всередині, ми завжди відокремлюємо його комами. Якщо він опиняється наприкінці речення і відповідає вже на питання способу дії обставини, а саме на питання як, в такому випадку кома перед дієприслівником не ставиться.